Добрий день! Я прошу. Ви повинні поїхати з нами. Щоб дізнатися правду про смак нашої пасти, ми зав'язали кухарям очі і привезли їх на око. До вашої уваги паста. Що ви скажете як професіонал? Це паста альденте. Дуже добре зварена. Соус у цій пасті має солодковатий смак. З приємною якістю жовтка. Якісний пармезан. І смак бекону. Він достатньо просмажений і має легку скоринку. Мені подобається. Мені подобається. Таку пасту має готувати досвідчений кухар. Очі. Це заправка. Смачна заправка – це око. Тільки так. Тільки око.